мої страви, тобто тут немає нічого зайвого. І зараз ми продемонструємо вільний спарринг у категорії син. Будь ласка. Увага, бій! Мне самое главное, знаешь, что снимать, потому что на сцене у меня камера будет, там Андрюша приехал. Можна переходити до рукопашної боротьби. Якщо раптом хтось з бійців втрачає зброю, бій не зупиняється. Зупиняється, що фраза завершена, і бійцю заробиться перевага.